групи у єдиній зупинці перед універмагом більше не буде. В Івано-Франківську припинили мовлення так званого релігійного радіо. Зробити це вдалося муніципальній інспекції з благоустрою. Адже досі, кажуть комунальники, отримували дуже багато скарг від мешканців. Тому й взялися шукати вирішення проблеми. Власника не штрафували, утім, спільно дійшли згоди. Дійсно, багато скарг ми отримували майже щоденно за гучність, скажімо так, цього радіо релігійного, ці проповіді. Працівники благоустрою знайшли власники, склали припис і дійшли точки розуміння, щоб припинити його. Люди досить лояльно в більшості випадків відносяться до нашої роботи. Вони розуміють, що ці зміни потрібно йти в ногу з часом і дійсно робити місто європейським. Пішоходи здебільшого схвально ставляться до того, що на зупинці більше не лунають релігійні проповіді. Мовляв, християнську мораль підтримують, однак такі речі повинні звучати у відведених для цього місцях, а не у галасливому натовпі та поблизу торгових точок. Вважаю, що не взагалі ніякої функції не виконувало, хіба для людей, які виключно тут стояли і продавали. А так люди просто проходили повз і деякі навіть просто сміялися з того, що тут, де багато людей, включають такі радіо. Може, для деяких людей було потрібно. Я не знаю. До християнської моралі ставився дуже позитивно, але коли це радіо дуже нав'язливо каже нам і в далеко не кращій формі, і не на кращому місці, я ставлюся до цього, що вартує закрити. Дуже добре, бо дуже голосно було. І не всі одної віри, розумієте, там не знаю, хто вони були, але це добре. Дуже позитивно, бо вони мене дратували. До речі, муніципальна інспекція зробила ще один крок, якого вже давно домагалися івано-франківці. А саме з Вічового майдану врешті зникли веломобілі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.